Вже не один рік Марія Іванівна керує їдальнею, що знаходиться на базі Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 20. Робочий день жінки розпочинається о 5-й ранку. Каже, треба прийти на роботу якнайшвидше, щоб вже до уроків встигнути приготувати для учнів найкраще. Жінка завжди готує з любов'ю та намагається догодити кожному. Щоб смачно поїсти, сюди приходять і дітки, і дорослі. Учні початкових класів тут обідають за 12 гривень. Ви бачили, що в нас їдять не лише дітки маленькі, але бачили, що їсть і 5-й, і 6-й, і 8-й, і 10-й, і 11-й. Перший, второе, входить компот, хліб. Меню складають відповідно до вподобань учнів. Намагаються зробити страви не лише смачними, а й корисними. Кожного дня діти смакують чимось новеньким. Котлети рибні, риба, картошка, плов, гуляші різні, котлети м'ясні, пельмені із супчиком, борщом. А на п'ятницю рибні палочки з картошкою. Ну, кожен день по-різному. Ну, я так дивлюся, виходжу в зал і питаюся, що б ви їли. Діти чудово знають правила гігієни, тому обов'язково перед їжею мають руки. Ми строїмось, потім учителька нам дає мило. Ми потім строїмо, йдемо у ванну, ми миємо руки і витираємо і йдемо їсти. І тоді сідають обідати. Дітлахи мають різні вподобання, тому не завжди з'їдають усе пропоноване в меню. Я люблю їсти кашу, один суп, ще люблю їсти лаведики. Я люблю супи, полипку, кашу манну. Я ще люблю їсти вареники. Я люблю гречку з сосисками. Я саме більше люблю їсти рис із м'ясом. Я не люблю особливо пюре із гороху. А я то взагалі обожаю рис із гороху. Жовтий. Проте іноді важко догодити дітям через те, що вдома їх не привчають до домашньої їжі, переконана пані Марія. Бажано б вдома батьки і дітей прилучали до харчування, до готової їжі вареної. Не пельмені, вареники і сосиски, але щоб їм варили. Ну а в школі про здорове та смачне харчування для підростаючого покоління подбають професіонали своєї справи.